Дорожній рух у Дніпропетровську декілька годин був заблокований. 157 машин перекрили дорогу на бульварі Зоряному. Усе через наближення зими. Чому підступна пора року збурила водіїв? Ольга Родіна. Дніпропетровське зимове угруповання забуксувало на бульварі Зоряному. З'ясувалось, так газуються технікою. Ця техніка привлекається в тих умовах, коли сверхнормативні осадки і техніка, яка є в комунальному, не встигає обслуговувати. Поважні чоловіки обходять струнки ряди снігоприбиральних машин. Красивий транспорт красивому місту передав голова обласної ради Євген Удод. Це авто здатне пробратися у будь-який двір. Зимою з ковшиком так можна і грузити ним, і чистити да, там, тротуари, проїжджі частини, де велика техніка не під'їде. Не відстають від юної техніки і старші колеги. Ця автолялечка за добу може прибрати 200 кілометрів дороги від снігу, тож цієї зими апокаліпсис з Дніпропетровську не загрожує. Електротранспорт не пасе задніх. Про жахи, які стануться, якщо не прибрати колії від зимових опадів, розповідає водій снігоприбирального трамвая. Ми просто сорвемо випуск подвіжного составу, і багато жителі нашого міста не доберуться до тих місць, куди їм би хотілося добратися. Стрій снігоприбиральної техніки виглядає вражаюче, та багато чого відбувається далеко від очей дніпропетровців. Аби не поринути взимку пекельну пітьму, на цьому підйомнику працюють електрики. Не тільки днем, а бувають і ночі, бурани, і гололід. Потім і ночі бригади виїжджають, працюємо в тих умовах, які екстремальні умови. А ефективність техніки перевірить лише природа. Тож сніг чекають. Ольга Родіна, Гарі Вагнер. Деталі.